І 20 країн вже оголосили про нову безпекову допомогу для України за підсумками другої зустрічі контактної групи в форматі «Рамштайн». Зокрема, з артилерією допоможуть Італія, Греція, Норвегія та Польща. Данія надасть протикорабельні ракети «Гарпун» та пускові установки до них для захисту українського узбережжя. Про деталі зустрічі у «Рамштайн» кореспондентка Української служби «Голосу Америки» Юлія Ярмоленко. Дедалі більше країн готові об'єднати зусилля, надавати Україні військову підтримку. Друга зустріч так званої контактної групи із оборонної допомоги Україні зібрала вже 47 учасників. Очільник Пентагону Ллойд Остін, який, власне, і започаткував формат, заявив, за результатами травневого засідання 20 країн анонсували нову безпекову допомогу Україні. Сюди входить і критично важлива артилерія і боєприпаси, протикорабельні системи, танки та інші транспортні засоби. Остін сказав, що прорахувати внески всіх країн не стане часу, але окремо хотів би виділити кілька держав. Я особливо вдячний Данії, яка оголосила сьогодні, що надасть установки і ракети «Гарпун», щоб допомогти Україні захистити своє узбережжя. Я також хочу подякувати Чехії за їхню вагому допомогу, зокрема у нещодавній внесок у вигляді бойових гелікоптерів, танків та ракетних систем. І сьогодні кілька країн оголосили нові внески критично важливих артилерійських систем та боєприпасів. Це, зокрема, Італія, Греція, Норвегія і Польща. І дозвольте мені подякувати Великій Британії за їхню провідну роль у допомозі з координації безпекової допомоги та суттєві обсяги британського устаткування, яке продовжує надходити до України. Низка держав, каже очільник Пентагону, надає іншу важливу підтримку. Тренування українських військових на території Європи, аби вони могли якомога більш ефективно використовувати західне озброєння. Журналісти також запитали у міністра Остіна та генерала Мілі, надаючи зброю українським військовим, якою вони хочуть бачити кінцеву мету – виштовхнути росіян за кордони, якими вони були до 24 лютого чи 2014 року. Це вирішувати українській владі, сказали Остін і Мілі. Завдання ж Вашингтона – посилити позиції українців як на полі бою, так і за столом переговорів. Кінцеву мету визначає політичне керівництво. У цьому випадку президент Зеленський визначатиме кінцеву мету у межах України. Якщо говорити ширше, ми хочемо продовжувати допомагати Україні захищати свою державу. Ми хочемо переконатися, що НАТО об'єднане. Ми хочемо дотримуватися концепції світового порядку, який базується на правилах і який полягає у тому, що потужні великі країни не можуть просто руйнувати і захоплювати слабших і менших. Наступна зустріч для координації зусиль із військової допомоги Україні відбудеться вже 15 червня. На полях зустрічі міністрів оборони країн НАТО, анонсував очільник Пентагону Ллойд Остін. Адже зусилля мають продовжуватися, щоб допомогти українцям не лише перемогти нині, а й зміцнити позиції на випадок майбутньої агресії Росії. Із Вашингтона Юлія Ярмоленко і Костянтин Голубчик. Голос Америки. Спеціально для ICTV.